Сильно большой хлопок, взрыв, и запчасти разлетелись. Люди, кто успел вовремя, значит, кто заскочил по магазинам, все, на магазинах стекла повылетали. Дніпряни з жахом згадують перші секунди після вибуху. Стою на балконі, чую і такі тюх-тюх-тюх, як секундомір. І такий взрив. Громадніший. Я аж відлетіла від окна, тому що аж окна отак от просто вібрували. Благо, що вони відкриті були. І воно вібрувало. Дніпрянка ледь стримує емоції, їй важко підібрати слова. Замість фасаду – провалля. У самому торговельному центрі зруйновані павільйони. Всередині людей, на щастя, не було. Торговий центр не працює з 9 утра, а удар був десь около 7 утра. Значительні розрушення внутрі торгового центру. Пострадали магазини, бутики, їх товар. Будемо розбиратися, оцінювати. Після атаки на місце влучання миттєво прибули екстрені служби. Дніпряни також надавали допомогу пораненим прямо на вулиці. Волонтери рятувального кінологічного загону «Антарес» були готові шукати людей під завалами. А зараз ми привезли 5 собак, універсалів ще 4 чекають у нас на базі на відправку, якщо буде потреба. Навпроти торгового центру волонтери облаштували пункт обігріву та екстреної психологічної допомоги. Окрім цього, поблизу понівечено пологовий будинок багатоповерхівки і приватні оселі. 4 пацієнтки пологового були врятовані. Складність полягала в тому, що одночасно з чотирьох точок ми почали отримувати повідомлення, що на різних адресах є влучання. Рятувальники і на пологовому будинку діставали і загиблого, і поранених діставали. Да, майже на всіх, на 3 із 4 місцях ураження рятувальники діставали і тіла, і рятували людей, які отримали пошкодження. На даний момент відомо про 6 загиблих, ще 28 отримали поранення, серед них 1-річна дитина. Лікарі борються за життя кожного. Усі поранення, які були доставлені до нашої лікарні, були у стані середнього ступеня важкості та один вкрай тяжкий. Майже усі поранення, які були шпиталізовані до нашої лікарні, отримали миновибухові травми з осколковими поранення в верхніх, нижніх кінцівок тулубу та голови. Дві жінки, які вважали зниклими безвісті, вийшли на зв'язок. Рятувальники повідомили, що пошукову операцію у торговельному центрі завершили.